Нехай подасть через мене смиренно хрещення цьому духовному чаду Олександру, в усьому, в чому він, як людина, згрішив перед Богом, чи то словом, чи ділом, чи думкою, чи всією своєю істотою вільно, невільно, свідомо і несвідомо. Солдат Олександр Повалій загинув 25 квітня 2024 року під час оборони Новоселівського на Луганщині, розказала його дружина Валентина. У безвісті пропавши півроку. Ми його шукали в всіх місцях, де можна було, всі групи безвісті пропавших, пленних і тому подобне. Потім ми зробили тест ДНК на дітей, експертизу та виявили його остатки тіла. Ми з упокоєння душі спочили раба Божого, загиблого, воїнину приставу Олександра, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної. Загиблому Олександру Повалію було 34 роки. Оксана Хлєбус, Григорій Шматко, Роман Царьов, Суспільне новини, Херсон.